Всім привіт, шановне панство! Вітаю вас на каналі Руслан Віто ТВ. І сьогодні у нас з вами знову реакція на музику. І цього разу у нас знову Атараші Гако зі своєю новою піснею Ой Ейджі. Пісня вийшла 2 тижні тому, а я просто все прогавив і не записав її одразу. І зараз нарешті до неї добрався, і мені цікаво, що нам придумали Атараші Гако цього разу. І це буде щось спокійне, чи це буде щось екстравагантне, як Pineapple Kryptonite. І цікаво, що вони нам покажуть. Тому прошу вас підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, поставити дзвоник, аби не пропускати нові відео з реакціями. І ми починаємо перегляд. Атараші Гако Ой Ейджі. Стиль вже відчувається такий, знаєте, вінтажний, західний. Музика 80-х, 90-х, оця із фільмів їхніх, з американських. Така, знаєте, там така своєрідна музика, своєрідний біт. І щось мені здається, що тут буде щось під цей самий стиль зроблено, бо вже видно, що камера, типу як вінтажна, така якість. І от сам стиль музики мені вже віддає чимось таким вінтажним. Але воно звучить приємно. Да, ось це гітарний риф. Це 80-ті, 90-ті, американський стиль. Субтитрів нема ніяких, щоб навіть хоч трошки щось зрозуміти. Я так розумію, вони будують автівку, це як їхня база, це як їхній оплот. От вони будують, це їхня машина, їхній бусик, який буде їхати на шляху їхньому, вести їх. І мені подобається цей вінтажний стиль. От в ньому нічого немає такого особливого, але він відчувається приємністю, він відчувається чимось таким простим, людським. Нічого складного, просто робоча схема. Да, це суто західний старий стиль. Цікаво спостерігати. Готовий. Дивіться, які апаратіще просто. Схожа машина була в якомусь із фільмів Джекі Чана. Це японська марка. Чи це не Toyota? От був якийсь фільм з Джекі Чаном, він там був чи автомеханіком, чи журналістом, чи щось таке, і в них була ось така машина, тільки біла. І це дає свою нотку до ностальгії за тими фільмами, за тими емоціями, бо такий стиль, він повертає там трошки в ті часи, коли було все більш безтурботніше, і воно виглядає гарно, воно виглядає миленько, і на ньому можна робити речі. Мені подобається голос звуки. В ньому
в голосі Сузуки відчувається якась така її харизма, от суто її харизма, от така прям вибухова, вміє вона це робити. Вона якраз і відповідає це в їхньому колективі. Можу припустити, що ця пісня була в них створена переважніше під лайв-виступи. Можливо, там в них є якийсь спеціальний хореографічний виступ під цю пісню, бо якщо брати по вокальній частині, то немає чогось такого особливого. Немає ніякої суміші між хіп-хопом Рін і між милим ніжним голосом Міжу і Кеннон. І тут чисто такі короткі вокальні вступи Сузуки. І я не можу сказати, що чимось вони сильно там виділяються. От мені здається, тут більше був. Забув слово, от вилетіло слово. Більше була задумка над кліпом і над хореографією. От, я ж кажу, можливо, у них є спеціальна хореографія, і це буде фішкою їхнього концертного виступу, концертних турах, особливо в західних країнах, бо нещодавно в них був тур Америкою, то вони там себе гарно почували. І, можливо, вони цим і надихнулися, що там їх дуже добре прийняли, і це було більше ця пісня під ту аудиторію нову. Воно звучить принаймні, непогано звучить. Воно звучить дуже гарно і дуже атмосферно. І виглядає цікаво. Бачите, зараз нам показали, як їхня взаємодія з слухачами, глядачами відбувається. І щось мені здається, що ось таке в них і буде на живих виступах з цією піснею. І мої теорії щодо того, що ця пісня більше як концертна йде, вони все більше і більше виправдовуються. І на мою суб'єктивну думку. Але можу сказати, що ця пісня, вона дуже-дуже добре зайде в повсякденних поїздках, там, в транспорті, в машині. От вона така, що вона дуже гарно на фоні буде звучати. От нічого такого екстравагантного, що ти можеш пропустити в ній, а вона просто йде своїм темпом, своїм ритмом, там багато повторюваних штук. І воно от так на фончик, от воно буде нормально. Call it when you make out, get on James Cow. Say, Jack, who need to toss a move.
прикольно сховати титри під саму пісню. Така ось у нас пісня, пані та панове. Навіть не знаю, що про неї можна особливо сказати. Але так як я казав в реакції, що мабуть, ця пісня буде чисто їхньою концертною піснею, так як в них є пісня Dance, яка використовується в них чисто на концертних заходах. Там в них є спеціальний номер під цю пісню. От щось мені здається, що ось ця пісня буде такою ж самою. Я ж кажу, по вокалу тут нічого особливого не було. Тут тільки були вокальні вставки з Судзукою, а всі інші просто виконували акторську роль в кліпі. І мені важко за щось зачепитися конкретно в цій пісні. Можливо, відмічу тільки те, що й казав, що тут йде дуже спокійний темп, спокійний ритм, і він легко сприймається нейтральним слухачем, який не має якихось, скажімо так, схильностей до якогось одного стилю музики чи одного типу музики. Тобто йому легше вгодити і легше знайти такого нейтрального слухача. І для радіо це шикарна пісня. От саме що для радіо. І для, як я казав, для повсякденностей. От включити на фоні, поприбирати, десь в закладі включити, десь в таких громадських місцях. І ця пісня там буде дуже гарно себе почувати і дуже гарно буде вписуватися в цей урбанізований світ. І трошки я на цього від них очікував. От, мабуть, це вперше, коли мої очікування були трошки якби недокручені, недоцісамлені. От я чогось очікував більшого, я чогось очікував більше хоча б по вокалу, бо якщо брати до уваги кліп, то він достатньо креативний, там заморочилися з СТО, заморочилися з автобусом, заморочилися з прикрасами, декораціями, але якихось особливих емоцій я від цієї пісні не можу сказати, що я відчув. От навряд чи я її добавлю собі в плейлист, і навряд чи я її буду дуже багато згадувати. Що дуже сумно, бо мені загалом то подобається Атарачі Гаку. Вони чудові дівчата, чудовий колектив, і в них є дуже багато пісень, навіть серед тих, які ми вже слухали, вони дуже гарні, дуже по-своєму виділяються, по-своєму вони знаходять свого слухача. Ну, я впевнений, що і ця пісня знайде свого слухача, і будемо чекати їхніх наступних робіт. Тому прошу вас підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, поставити дзвоник, аби не пропускати нові відео з реакціями. Пишіть в коментарях свої враження про цю пісню, які ще пісні Атараші Гаку, можливо, ви мені порекомендуєте обов'язково для перегляду. Дякую всім за компанію, побачимося і почуємося на нових відео. Бувайте!